Чи можете підтвердити дійсно те, що особа постраждалої, це йде мова справді про Ірину Фаріон, і в якому стані зараз, власне, потерпіла? Так, сьогодні близько 19:30 на вулиці Масарика у Львові, де мешкає українська громадська діячка Ірина Фаріон, на неї був здійснено замах. Сусіди підтверджують це, що цього чоловіка, якого вони бачили сьогодні, і бачили, що він здійснив постріл, її чекав біля будинку, в скроню, його вже бачили декілька днів, він сидів на лавочках, десь крутився в дворі. Людину, є фотороботи, підняті практично всі правоохоронні органи Львова. У Львові було дуже багато фінансування на камери оглядові в місті. Тому я думаю, так як зараз працюють наші правоохоронні органи, я думаю, що є великі шанси зрозуміти і знайти цього молодого чоловіка віком 20-25 років, який був в капелюшку, стріляв з вогнепальної зброї без глушника, тому це було дуже чутно, було видно, чутно це сусідам, людям, які були на подвір'ї, вони його зауважили, розуміють, хто це, що це. Насправді зараз Ірина Дмитрівна знаходиться в лікарні Святого Пантелеймона. Добре, що вона була поряд, швидко приїхала швидка, оперативно її доставили до лікарні на операційний стіл. Зараз її проводять операцію. Стан надважкий, надкритичний. Ну, ми самі розуміємо, вогнепальний постріл, який відбувся в скроню людини, він є надважкий. Тому лікарі розцінюють шанси як надкритичний, надважкий. От спілкувався щойно з керівником першого ТМО міста Львова, який фактично керує цим медичним закладом. Він сказав, що ми робимо все можливе, нам не потрібно наразі ніякої зайвої допомоги, тому що це найбільш профінансоване медичне об'єднання Західної України. Я думаю, що все обладнання, досвід лікарів там є великий, вони мають все. Єдине, нам залишається молитися і вірити в те, що Ірина Дмитрівна, її сила, воля, духу, яка в неї завжди в житті є і була, і надіємось, і буде, допоможе їй вийти з цього надважкого стану. Але це підтвердження того, що вороги в нас є не тільки на фронті, і в нашому тиловому, скажімо так, місті, такому волонтерському хабі місті Львів, ми бачимо такі прикрі випадки, хоча також і над виявленням тих ворогів української державності, які є у Львові постійно, і їх щодня викривають наші правоохоронці. Але вони далі тут присутні, і треба боротися і бути пильними і в тилу нашої країни, ну і безумовно удачі, фарту і підтримки нашим хлопцям на передовій. Андріане, безумовно, що зараз стан Ірини Дмитрівни ключове, але оскільки вже ми заговорили про ворогів і про те, що є свідки і бачили цього хлопця, то, напевно, вже і, можливо, є якісь певні припущення, обговорення, можливо, вже також і спільнота Львова в цілому якось відреагувала, які версії звучать, наприклад, можливо, чи хто це, радикали, можливо, студенти. Нам зараз навіть глядач наш пише про те, що знав, що з Фаріон щось може статися, бо вона нестримна, бажаю їй вижити. Отже, хто міг здійснити ось такий замах, цю спробу вбивства? Чи варто в цьому також розглядати, знов-таки, участь Російської Федерації? Які думки, вони вже якісь звучать? На мою думку, це чисто проглядається крок Російської Федерації, які хочуть знищити українську державність і відстоювання Ірини Фаріон української мови і української державності. Це, я впевнений, що це ніякі не студенти, що це, ну, це чисто російський слід. І я вірю в це, що правоохоронні органи затримують цього молодика, і ми зможемо найближчий час дізнатися все-таки замовників. Тому що тут однозначно не він замовник, він простий виконавець. Я думаю, що з якимось кримінальним шляхом, який за якісь кошти був завербований російськими спецслужбами, і це, я думаю,
найвірогідніша позиція. Зараз буде оприлюднена заява Всеукраїнського об'єднання «Свобода», партійна наша. Я думаю, що найближчих буквально декілька хвилин ми її побачимо, і з підтвердженням правоохоронців ми зрозуміємо, звідки, скажімо так, ростуть ноги. А ростуть ноги вони з півночі від нашого північного сусіда.